Вітаю всіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве, важливе і актуальне. Наш рік добігає кінця, 2015-й завершується, настав час робити підсумки, планувати подальший курс, подальший шлях для розвитку, зокрема, нашого суспільства і Рівненської громади. І сьогодні в нас представник від Рівненської громади, правозахисник, відома в Рівному людина Сергій Мусевич. Доброго дня, пане Сергію. Хотілося б сьогодні поговорити, зважаючи на такий наш завершальний етап року, підсумковий такий усіх настрій, якщо можна так сказати. І як ви вважаєте, аналізуючи цей рік, яким він був для суспільства, для політиків, наскільки після Революції Гідності суспільство наше, зокрема Рівненське, зуміло прогресувати? Вітаю всіх, хто нас дивиться. Суспільство після Майдану сьогодні знаходиться в такому сплячому, я сказав би, стані. Тому що ті ідеї, які хотів Майдан досягнути, їх хтось як будь-то приглушує або хоче якби прикрити. Наприклад, я згадую Небесну Сотню, яка була розстріляна. Чому ці справи сьогодні не розглянуті? Чому досі ніхто не може розібратися, хто стріляв по Майдану? Яка сторона? І сьогодні багато людей запитань, чому сьогодні діюча нова влада, опозиція, яка прийшла до влади, і чому це все? Це аморальні речі, розумієте? Ми маємо в першу чергу будь-який чиновник або будь-який депутат чи президент, який сьогодні обрала країна, має дати відповідь на ці запитання. Вже 2 роки ніхто не дає. Але ж з іншого боку, в політику прийшли нові люди. Влада ніби оновилася. Так? Кожного дня ми бачимо, що створюються громадські організації, контролі, люстраційні комітети. Чому це не приносить бажаного результату, на вашу думку? Тому що багато в цих, я вам скажу, на хвилі Майдану багато моральних людей прийшло до влади. На хвилі Майдану багато хто з людей увірвалися до громадських організацій, які фінансуються у нього деякі олігархи. І тому ідеї Майдану сьогодні не реалізовані із-за того, що там аморальні люди. Тому що коли там будуть люди, які мають мораль, які правильно ставляться, перш за все, до своєї сім'ї, до суспільства, вони реалізують, вони знайдуть злочинців, вони покарають тих, хто сьогодні очолює корупційні схеми і всі інші речі. І ми побачимо просто результати, реальні результати. Пане Сергію, ви людина, яка проповує біблійні цінності, зокрема, життя за біблійними заповідями. Скажіть, будь ласка, наскільки це можливо в рівненському нашому суспільстві, я вже так звожу коло, і для наших місцевих політиків? Я взагалі не вірю, що без Бога ми можемо щось зробити корисне для громади або для суспільства. У мене не вкладається в голові, як люди можуть аморальні щось зробити для суспільства. Якщо, наприклад, людина, яка є злочинцем по своїй суті, яка не проповідує або не живе біблійними цінностями, вона буде те саме злочини робити в суспільстві. От вона приходить до влади, бере кермо всього управління, і, наприклад, він живе злодій. Він те саме буде робити, він буде красти в суспільство. Тому що в його заповідь не кради, не живе в ньому. А як зробити так, щоб такі люди не приходили до влади? Виборець має дивитися, за кого голосує. Все-таки виборець має дослідити, не дивитися на, я вже говорив в одній із передач, що на рекламу якусь вони розкачують так людей, показують їх такими, вибачте, святими, і люди біжать із-за того, що там та чи інша партія. Послухайте, подивіться, як людина живе, як особистість. Подивіться, ця людина, як живе своєю дружиною, як відноситься до дітей, як вона виховує цих дітей, як вона відноситься до віри в Бога, чи живе, чи є ці речі в її житті, як кажуть, меседжом. Не просто один день раз в тиждень або перед виборами попіариться. Чи ця людина дійсно сповідує віру? Згадали за вибори. Останні вибори, я не побоюсь цього слова, були провальними, оскільки не прийшла проголосувати більша частина населення України. Навіть 50% не було так, як ми пам'ятаємо. Скажіть, будь ласка, чому така була низька явка? І хто би там не переміг на цих виборах, все одно вони провальні, зважаючи на таку явку. Чому так? Люди зневірились. Я бачу зневіру.
Сьогодні люди мають довіру, по-перше, до віруючих людей, найвищий відсоток, і до армії, яка сьогодні захищає наше суспільство. Люди зневірені в тих чи інших політичних партіях, тих чи інших політичних людях, які представляють, хочуть їхні інтереси. І тому я думаю, що явка – це результат. Результат того, що ці популісти, які дориваються до влади, обманюють людей, просто люди сьогодні їх хочуть, вибачте, викинути на, як кажуть, смітник історичний. Це можливо. Це можливо. Я думаю, громада має об'єднатися і дати оцінку цим популістам і просто заборонити їм мітингувати проти цього, зібрати народ, просвіту вести. Хотів би журналістський колектив закликати так само проводити просвіту для того, щоб людям показувати, що аморальним людям нема що робити в політиці. Якщо він бреше вдома в сім'ї своїй, він буде брехати в політиці. Наскільки, на вашу думку, аморальне рівненське політичне середовище? Ой, таку оцінку зразу дати я не зможу, але просто ті події, які сьогодні відбуваються в Рівному, зміна голови обласної ради, оці всі речі, які відбувалися наприкінці року, і те, що відбувалося в обласній раді. Зокрема, коли я бачив, коли брали деякі політичні сили і в смітник кидали того самого пана Шершуна, є поступки, які дискредитують громаду Рівного. Громада Рівного – це дуже мудрі і розумні люди. Ви окремлюєте з поміж громад інших міст? Ну, саме громаду Рівного. Ну, я люблю громаду Рівного. По-перше, і вона найкраща. По-друге, вона цивілізована. І ви гляньте, навіть мерські вибори, які вони були брудні, страшні вибори, де популісти просто під такими, знаєте, гарними нотками заходили в кабінети, стілець мера використовували, дискредитували взагалі громаду, показували, що в Рівному ось таке відбувається. Ні, громада просто таким кандидатам буде відмовляти, і це вже історичний смітник. Якщо забігати наперед, якими ви би хотіли бачити наступні вибори, і чи, на вашу думку, все-таки є можливість, щоб вони були не такими брудними, і чи прийдуть, на вашу думку, голосувати на них люди в більшій кількості, ніж на минулі? Популісти будуть використовувати, будуть все робити для того, щоб дискредитувати і обманути людей. Вони будуть, щоб добратися до політичного або стільця владного, вони будуть використовувати будь-які механізми. Ну, я все-таки надіюсь, що наша громада місцева все-таки буде вибирати моральних людей. Я вірю, що все-таки люди будуть задавати питання, будуть зустрічатися з цим кандидатом, будуть дивитися на його сім'ю і давати йому оцінку. Я хотів би, щоб ми виросли в цьому, щоб в нас прийшла дійсно, кажуть, європейська етика виборів. Того, що популістам нема що робити. Якщо ця людина, вибачте, не господар в себе в домівці, вона не буде господарювати в місті. Якщо ця людина не навчила дитину, вибачте, молитися, не навчила дитину читати слово те саме Боже, ця людина не навчить суспільство або не буде прививати правильні цінності. Це буде популіст, який буде розкручувати своє ім'я, свою персону і обманювати буде людей. Пане Сергію, ось ви згадали, що люди зараз більше довіряють релігійним діячам і віруючим людям, і, зокрема, армії. Не можна не згадати за ситуацію, за так звану неоголошену війну, за АТО, яке відбувається на сході країни, так, і що там теж відбувається дуже багато нехороших речей, всі ми знаємо. На вашу думку, це політика влади теперішньої, влади минулої, чи це кара небесна? От як ви пояснюєте? Я кругом, коли мені задають таке запитання, я кажу, що, наприклад, те, що відбувається сьогодні на сході України, це наслідки України, яка відступила від Бога. Та а що ви виражали за відступлення? Атеїстичне минуле, від якого не відмовилась країна вже 25 років. Комунізм, який культивувався, або люди Сходу були більшими прибічниками комуністичних речей. І я дякую Богові, що ми в цьому році на основі закону заборонила Компартія, заборонені ці речі. Слухайте, 25 років країна незалежна, а ми стояли пам'ятники Леніну. Це наслідки, це прокляття, це те, що людина, яка знищувала український народ, яка забороняла нам вірити в Бога, ми ж популізуємо, говоримо, що ми християнська країна, так? Ну, звичайно. Ну, так говоримо, ми ж кричимо, що ми діти князя Володимира, наслідники. Які ми діти князя Володимира?
коли ми дозволили пам'ятникам комунізму і знакам і комуністичної партії бути на просторі нашої держави. Скажіть. Але ж, пане Сергію, в Білорусі так само багато комуністичних таких залишків, пережитків минулого, тим не менше, так, чи це до них ще не дійшло прокляття? Я так проводжу просто паралелі. Я думаю, що ну, частково, бачите, я не досліджував якби саме Білорусі, я не можу дати оцінку. Я веду до того, що ми ж не єдина країна, яка після радянський період залишилася з цими такими атавізмами. Ви розумієте, що, наприклад, війна – це один із наслідків. Там, де є комуністичний або атеїстичний режим, де люди не сповідують біблійні цінності, там інші є прокляття. Крім війни, можуть бути хвороби невиліковні, масовий потік хвороб, голод, де люди не доїдають, соціально якби не забезпечені. І останнє – це катаклізми. Природні катаклізми, де землетруси, урагани, постійні такі от речі, з якими може та чи інша країна, яка в цьому живе. Ви можете досліджувати і бачити ці речі. Виходячи з вищесказаного, якщо країна візьме курс і більше буде звертати увагу все-таки на біблійні заповіді, і от яким чином нам швидше побороти цю війну, пришвидшити, так мовити, розв'язку, на вашу думку? Покаяння. Національне покаяння перед Богом. Ми відступники. Я не знаю, чому багато священників і людей бояться про це говорити. Я це відкрито говорю і заявляю. Україна – відступники. Тому ми маємо такі речі. Коли народ навернеться, не просто, знаєте, поверхнева віра. Раз в рік, два рази в рік. Це все добре. Це непогано. Це нотки, які хоч чуть-чуть нас наближають до неба. Але я знаю, люди, які справді покаялися, які справді навернулися до біблійних цінностей, які і ці цінності реалізували в своєму житті, в своєму сім'ї. Це успішні люди, це благословені. Чому ми заглядаємо в Європу? Європа – це наслідки отців реформаторів, які заклали біблійні цінності. Америка – це наслідки, конституція, все було закладено на біблійних заповідей. Ми дивимося на результат Європи, Америки. Так, зараз є певні речі, які відбуваються, але Америка і Європа фактично на цій хвилі ще тримаються. Закладені були сильні, біблійні, де була молитва в школах, де біблійні предмети були офіційними у всіх закладах на вищих навчальних. Чому ми цього соромимося? Чому ми це якби прикриваємося християнством, а не даємо християнству жити в нас, не даємо християнству реалізувати в суспільстві, в політиці, в медицині, будь-де? А що б вам хотілося реалізувати в цьому напрямку, як ви це бачите? Маєте на увазі кроки, заходи, так, для того, щоб, от ви кажете, там, загальне покаяння і зміна курсу, все-таки більше уваги на біблійні цінності. Біблійний світогляд в освіті, як обов'язковий предмет. Етика в школі, наприклад, християнська. Вона вибіркова. Ви розумієте? Не все, що християнською етикою називають, є біблійним. Багато речей просто, які ввійшли туди з різних філософій, наприклад. А хотілося б, щоб етика християнська основувалась на Святому Письмі. Ми маємо велику спадщину, Пересобницьке Євангеліє, Острозька Біблія. Чому ми маємо це не реалізувати? Коли президент стоїть і покладає руку на Біблію, да, і говорить, я присягаюся служити, слухайте, і ми не служимо народу, або присягаємося служити, або бути вірними своїй сім'ї, родині, і ми не присягаємося служити Богові і народові, ми обманюємо людей, суспільство. Хоча маємо велику спадщину, яку ми маємо реалізувати в нашому суспільстві. Ведучи мову про християнство, ось в нас зараз в країні, на Рівненщині, зокрема, відбувається так зване полювання на відьом, коли церкви починають війну, і полювання на відьом, як таке, ну, теж відбувається. Християни починають воювати, в принципі, з іншими християнами, поділивши одне одного тільки на патріархати, так? От як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Я думаю, що церква зробила велику помилку, коли дала політикам війти в неї. Тому що політики борються за людей, які проголосують за них. І вони використовують ту чи іншу ідею. Але коли це відбувається в церкві, церква ділиться. Відбувається цей пополам, як кажуть, розподіл. І люди, які мають вірити в Бога, які мають жити згідно заповідям, вони починають політичні речі або ідеї між собою розділяти. І тому такий, вибачте, надлом. А якщо батюшка в кінці служби говорить проповідь або закликає людей не голосувати за когось там, бо ну випадки реально відомі, так, що там ви за того не голосуєте, той поганий, той хороший.
Ну, мені здається, все-таки це не місце для політики, тим більше для такого навернення в потрібний бік громади, яка прийшла все-таки, ну, помолитись, послухати службу. Бог забороняє взагалі священикам займатися не тим, що треба. Політики хай займаються політикою, священик має займатися громадою. І Бог священика покликав не показувати, за кого голосувати чи ні. Священик має говорити принципи, де люди їх можуть розглядати в інших політиках і віддавати тому чи іншому голос. Тому громада і дорогі пастори, я вас закликаю все-таки зайняти своє покликання в церкві, проповідувати людям правду. А за кого голосувати, хай визначається сама громада. Стосовно українського і московського патріархату. Ось у нас населення дуже розділене цими двома патріархатами. Іноді доходить до війни, до вже навіть таких вандальних різних речей. Так? Як цього уникнути і як ви ставитесь до існування двох патріархатів України? Боюсь це коментувати навіть. Чому? Тому що я говорю, що все-таки політика проникла в церкву. І люди дали певні категорії, які відстоюють, наприклад, Українську православну церкву. І люди, які відстоюють російський світ або російський мір, як називають. Все-таки це політика, яка поділила народ між собою, на жаль. І тому я закликаю людей об'єднатися навколо Христа. І там не буде поділу, там буде справжня єдність. Політики нас розділять і пересварять, і в нас постійно будуть склоки. Тому церква має відділитися від політики. Наступний рік, пане Сергію, ми маємо теж непростий. От було сказано, що минулий рік вважається роком кризи, так його назвали. 2016-й, ну, всі не очікують великого дива, звичайно, хотілося б, щоб все було краще. Але ж у нас триває АТО, і в нас попереду вибори, і не одні. Ваші, от такі, от, можливо, власні думки з цього приводу і, можливо, якісь рекомендації навіть тим політикам і громадським людям, які хочуть і намагаються щось зробити, які йдуть до влади, які беруть на себе якісь зобов'язання. Кандидатам хочу нагадати, що рано чи пізно ви будете, за те, що ви будете в оману людей, ви будете на смітнику історії. Це перше. Друге, кожен політик забуває, що рано чи пізно він може стати перед Богом. І написано в Біблії, кому багато дано, з того багато будуть питати. Наприклад, мені дано над людьми, керувати людьми, Бог буде питати, як я їм служив. І коли люди замінять оцей фокус, не просто вислужиться перед людьми або зробить якусь добру справу, коли вони будуть розуміти, що з кожного рано чи пізно прийде, вибачте таке слово, спрос, вони не будуть обманювати людей. Я хотів би нагадати, що рано чи пізно цей спрос прийде до кожного. І буде багато хто плакати, як і плаче, минула влада багато хто плаче. Всі, хто наробив. Люди восстали і показали, беззаконникам нема що робити. Себе чудово почувають і при новій владі, і для багатьох, хто мав би понести якісь покарання, якщо ми вже так говоримо, нічого не змінилось, і покарання, ну, принаймні, поки що не прийшло. Я вам скажу, те, що відбувається, бо вирує, яка думка в суспільстві, ще не кінець. Люди знову хочуть восстати. Я от спілкуюся з багатьма людьми, з населенням, їжджу по майже по західній всій Україні, якби, спілкуючись з різною громадою, я побачив, що люди ще не довершили ту ідею, яку вони хочуть. Ви вважаєте, що є загроза третьої революції? Не то, що вважаю, вже все говорить про те, що воно буде. Добре буде, коли зараз очільники, той самий президент і уряд зупиняться просто, все-таки знайдуть в собі сили визнати, що вони наслідники минулої влади. Нічим не краще сьогодні, оказується, що ті рейтинги, які були, вони на нулю. Визнати це і дати змогу іншим людям сказати, вибачте, я не справився з тим, що обіцяв. Визнати, що я обманув, хоча ви знаєте, це дуже важко, але краще визнати і остатися, вибачте, живими і ще послужити комусь, бути потрібним цій державі. Якщо вони цього не зроблять, люди на соціальній грані бідності. Люди, вони просто вже люди на грані межі бідності такі, що можуть просто восстати в будь-який момент. І хтось нажме цю кнопку.
Я це бачу. Я був на антикорупційному форумі, і я побачив, що ці кнопочки вже почали нажимати. І люди встануть. Ну, що вас переконало, що справді така наразі ситуація? То, що антикорупційний форум за три дні зібрав більше 6 000 людей. Простих людей. Крім того, що опять були популісти, як завжди, які хочуть на цій хвилі. Але я хочу сказати, просто громада настільки зросла, що люди не дадуть беззаконникам бути роками при владі і їх дурити і так далі. Я просто це бачу і реально просто закликаю чиновників. Якщо ви не зупинитесь, вас зупинять. Ну, їх зупинять прості люди. Тому що люди не дозволять, щоб гноблення... Розумієте, Україна все життя, ну, як їх гноблять. І громада не та. Люди виросли наші. Люди не дадуть, щоб їхня гідність була опущена ще раз. І люди довершать те, що мають довершити. Дякую вам, пане Сергію, за розмову. Сьогодні, в такий от уже передноворічний день, маєте нагоду ще привітати рівнян і всіх наших телеглядачів, хто нас зараз дивиться. Вітаю наших братів і сестер рівнян. Хочу побажати, щоб дійсно народження Христа, яке ми будемо святкувати, щоб ми всі об'єднались навколо Нього. Господь приніс мир на цю землю, коли давав нам Сина свого, найбільший дар або дарунок, в якому ми отримали всі спасіння і можемо надіятися на нього. Хай цей мир, який приніс Христос, буде у вас особисто, в ваших родинах, ну і в нашому краї. Бажаю рівнянам всього найкращого. Дякую, пане Сергію, за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами у студії був відомий рівненський правозахисник Сергій Мусевич і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Будемо чекати всього хорошого і в наступному році. Залишайтеся з телеканалом «Ритм», не перемикайте, на все добре.